Новий начальник – старий принцип роботи. Фонд Держмайна України по Миколаївській області підбив підсумки минулого року та окреслив плани на рік поточний. У 2015 році найбільшою зміною, що зазнало регіональне відділення, став відхід на пенсію Євгена Казанського, беззмінного керівника установи протягом останніх 20 років. Проте на засадах роботи відділення це не позначиться, запевняє нове керівництво. Змінення руководителя не закроє регіональне відділення, ми також будемо відкриті для общения с журналистами, и проведение пресс-конференции останется также для нас постоянным мероприятием. Рады вас видеть и отвечать на ваши вопросы. На підтвердження відкритості Миколаївського відділення керівництво радо поділилося результатами своєї роботи. Так, за 2014 рік від приватизації та оренди державного майна до держбюджету надійшло 17 мільйонів 150 тисяч гривень. Приватизовано 21 об'єкт, це 100% від запланованого. План оренди виконано на 123%. Така робота потребує повної віддачі сил, нервів, напряження. Но вот таким вот образом мы все-таки стараемся выполнять плановые задания. В прошлом году мы плановое задание на 100% выполнили и по деньгам, и по приватизации объектов. То есть каждый объект достается нам сегодня потом и кровью. Но тем не менее мы работу эту делаем. У 2015-му Миколаївське регіональне відділення не збирається скидати обороти. На поточний рік заплановано приватизувати 3 об'єкти та 1 підготувати на продаж. Оренда державного майна має принести держбюджету щонайменше 15 мільйонів гривень.